Друзі, це топ-новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі можуть підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Ймовірно, вже з січня 2023 року замість 28 гривень доведеться платити майже 34. Новий тариф профільна нацкомісія може затвердити вже завтра. До того ж, ціни можуть зрости ще раз у липні. І це при тому, що на час воєнного стану діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. У прифронтових містах та селах окупанти забирають у місцевих сім-картки. Робити це можуть на своїх блокпостах або ж і ходити по домівках. 592 мільйони гривень на 3 роки. Запорізька міська рада схвалила програму відновлення житлових будинків, які були пошкоджені чи зруйновані через війну. Звідки братимуть гроші, поки невідомо. Наразі планують 7 будинків реконструювати і 1 відбудувати наново. Також на позачерговій сесії депутати прийняли до комунальної власності 3 бомбосховища. Вчителів історії та російської мови на перепідготовку. Рашисти хочуть відкривати педагогічні університети на тимчасово окупованих територіях, щоб випускати вчителів правильних предметів, які звеличують Росію. Перший такий виш може запрацювати у Бердянську. Та, думаю, ЗСУ мають інші плани. Салютів не буде. У Запоріжжі та області заборонили продаж та використання петард, фейерверків та іншої піротехніки. Вже за кілька днів дізнаємось, чи спрацюють такі обмеження. Орки укріплюють лінію оборони на запорізькому напрямку. Для цього на тимчасово окуповані території запросили будівельників з Росії. Бо місцеві рити окопи для русні не захотіли навіть за гроші. Військові експерти у надійності таких укріплень дуже сумніваються. А зараз фото, яке найкраще описує словосполучення «великий і могучий русський мір». У Приморську орки встановили отакий зупинковий комплекс. Тут навіть коментувати нічого. Підписуйтесь на телеграм-канал п'ятої редакції, аби дізнаватись про найважливіше першими.